Всім привіт, колеги, колежанки, як любить казати наш Офіс Ради Європи в Києві. Мене звати Сапса Іван, я керівник Львівського обласного молодіжного центру. Сьогодні я вам розповім про те, що таке практика Impact Boost від нашого обласного молодіжного центру, хто може скористатися цією практикою, як ми можемо до вас приїхати, і головне, які ефекти ця практика принесе для молоді у вашій громаді. Поїхали! Значить, для кого відео буде актуальним? Хочу одразу сказати. Якщо ви молодіжний працівник, якщо ви вчитель у своїй громаді, якщо ви представник влади, якщо ви є ініціативна молода людина, молодий активіст, а якщо є ви молодь, котра прагне змін у своїй громаді, то це взагалі ідеально. Це відео не перше для вас. Бо наша основна аудиторія, з якою ми працюємо, це є молодь віком від 14 до 35 років. І тільки з такими людьми ми працюємо і взагалі бажаємо до таких людей приїжджати. В першу чергу, це відео для молодих людей, бо тому що наш молодіжний центр прагне задовольняти ваші потреби, просувати ваші інтереси і вирішувати ваші проблеми. Ми би дуже хотіли, щоб наш молодіжний центр і практику «Мобільний молодіжний центр Львівщини» запрошували молоді люди Львівської області в першу чергу. Ми хочемо приїжджати до вас, хочемо вас навчати, хочемо спільно з вами проводити активне дозвілля, хочемо спілкуватися, хочемо обговорювати нагальні проблеми і головне, хочемо їх вирішувати. Отож, коротко про те, що це за практика, з чого вона складається і який ефект вона може вам принести і як ви можете нею скористатися основне. Отож, практика Impact Boost – це одна з найкращих практик молодіжної роботи в Україні у 2021 році. Всього таких практик було 10, і наш мобільний молодіжний центр Львівщини Impact Boost став однією із таких практик. Практика заснована в першу чергу на підходах Ради Європи і на цінностях Ради Європи. Це означає доступність до можливостей, до ресурсів, до впливу. Це означає демократичні цінності і демократичні основи. Це свобода самовираження, свобода думки. Це можливість говорити вільно і не боятися осудження. Також цінності Ради Європи передусім означають толерантне відношення і толерантне ставлення один до одного. Ось саме на цих принципах стоїть практика, і саме цими принципами ми керуємось. Практика складається з декількох частин. Спочатку ми знайомимося з вами, коли ми приїжджаємо до вас в громаду. Це все відбувається в інтерактивній формі. Потім ми проводимо такий вступ про вивчення ваших потреб. Ми з вами спілкуємося і визначаємо, чого ви потребуєте конкретно у своїй громаді для того, щоб розвиватися. Вам потрібно перше, друге, третє, п'яте. Це ми з вами проговорюємо і визначаємо. Це говоримо з тими людьми, котрі присутні на зустрічі. Скажімо, це 10 чи це 15 людей, до 20 – це взагалі ідеальний формат роботи. Наступним етапом є, власне, наявний тренінг, за яким ми приїхали до вас, чи проводите, який ми приїхали до вас за вашим же запитом. Заздалегідь ви маєте форму. Форму ви можете отримати на сторінках нашого обласного молодіжного центру в Інстаграмі чи в Фейсбуці. Ви її заповнюєте і там ви можете нас запросити. Коли ви будете заповнювати цю форму, у вас будуть висвітлені певні тематики, відповідно до яких ми можемо до вас приїхати. Що це за тематики? Національно-патріотичне виховання, створення молодіжного центру, простору чи створення молодіжної ради, стратегування роботи центру молодіжного простору чи молодіжної ради, лідерство, проєктний менеджмент, командотворення, психолог, якщо потрібен у вашій громаді, чи він потрібен саме вам, ми так само можемо привести психолога. Ми можемо поговорити про тематику ментального здоров'я і збереження ментального здоров'я. Ми можемо поговорити про тематику відпочинку і активного туризму. І взагалі весь формат неформальної освіти ми можемо вам надати. Все, що стосується саморозвитку, особистісного розвитку, особистісного росту бренду і просування власного бренду, ці всі теми ми можемо надати вам. Також це стосується тематика впевненості в собі, тематика ораторського мистецтва і акторської майстерності. Ці всі теми ми можемо привести вам в громаду, привести людину, котра в цій темі розбирається, і цю тему разом з вами розвинути і навчити чогось вас. Отож, основний акцент
під час виїзду нашої команди відбувається саме на цей тренінг. Під час цього тренінгу ми вас навчаємо, і тренінг триває 1,5 години, це максимум. Там тренер, висококваліфікований спеціаліст, людина, яка розбирається в цій тематиці, навчає вас і ці знання передає вам. Це може бути у форматі тренінгу, це може бути у форматі лекції, це може бути у форматі воркшопу, це може бути будь-яка інтерактивна форма. Але суть тут надати вам знання, вміння, навички і навчити цього вас. Вас, молодих людей. Це є наша основна мета. Ну і основна частина – це змістовне проведення дозвілля. Ми граємо в волейбол, ми граємо в футбол, баскетбол, настільні ігри, інтерактивні ігри, час громад, червоні лінії – це одна із ігор, яку ми продумали як команда молодіжного центру. І говоримо далі з вами, спілкуємося у абсолютно вільній, легкій і неформальній обстановці. Це те, чого ми хочемо досягти і що ми хочемо, щоб було результатом нашого виїзду. Отож, такі основні частини, які відбуваються під час виїзду команди мобільного молодіжного центру в громади Львівської області, я вам коротко розповім. Часу це може займати від 3 до 4, може бути і більше годин. Це залежно від того, яка є тематика, скільки є людей на самій зустрічі, і які питання ми там піднімаємо, які проблеми ми там обговорюємо. Взагалі ідеально буде, коли під час цієї зустрічі ми зустрінемося з кимось із вашої влади. Чи це може бути мер вашого міста, чи це може бути заступник, чи заступники мера, або хтось з міської ради, чи селищної ради. І з ними проговорити ті питання, котрі ми підняли на цій зустрічі, особливо, що стосується ваших потреб. Я наголошу ще раз. Команда мобільного молодіжного центру Львівщини, нашого обласного молодіжного центру, під час цих виїздів акцентує свою увагу на збереженні ось цих демократичних цінностей і більшому розвитку, саме і акценту на тих питаннях, що турбують молодь, що їх болить або що їх непокоїть. Ну, власне, вас, молодих людей. І останнє, що я хочу сказати, власне, до цього відео про те, зорієнтувати, які потреби нам потрібні, щоб провести цей виїзд, і що ви можете забезпечити нам, що ми самі даємо, як команда молодіжного центру. Отож, нам потрібно, найперше, це приміщення, де ми можемо це проводити. Влітку це може бути на дворі, абсолютно вільно і неформально, це взагалі буде здорово. Або коли тепла погода, ми це можемо проводити на дворі. Нам потрібен бажано інтернет, бажано нам треба переноска, щоб ви могли це все включити, найперше ноутбук. Але інтернет ми можемо забезпечити самі, роздавши його з телефону, якщо мова йде про двір, про вулицю. Якщо у приміщенні, бажано, щоб був інтернет. Нам потрібен проектор, ноутбук ми привозимо самі, настільні ігри привозимо самі, тренер їде з нами, машина наша є, водій наш є, паливо нас забезпечує обласна рада, це все йде з бюджету обласної ради. Команда нашого молодіжного центру їде під час виїзду. Все те, що буде відбуватися, буде висвітлено на всіх мережах нашого молодіжного центру, на Facebook-сторінці обласної ради і на сайті обласної адміністрації, коли буде йти мова про якісь підсумки, про те, скільки було виїздів і якісь речі, що ми головне побачили в вашій громаді конкретно. Я ще хочу сказати, не бійтесь запрошувати нас, не бійтесь говорити про ті теми, котрі вас болять, і не бійтесь робити ці теми в публічному просторі активними. Бо тому що тільки тоді ми зможемо їх проговорювати, тоді ми зможемо їх бачити, і тоді і вас будуть чути, і нас будуть чути. І ми зможемо активно просувати молодіжну політику у Львівській області. Це відео, напевно, буде бачити дуже велика кількість людей. Я окремо зверну увагу на те, що нас може запросити тільки молоді люди із Львівської області. Тому що наш молодіжний центр працює з молоддю Львівської області. І суто юридично ми не можемо виїжджати мобільним молодіжним центром Львівщини за межі області. Тому, ще основне, ви можете нас запросити один раз в році або декілька разів в році. Заздалегідь, коли ви заповнюєте форму, ви будете бачити вільний графік виїздів. Це може бути будь-який день тижня, з понеділка по п'ятницю.
коли в календарі будуть вільні дати, ви будете їх бачити, заповнюйте ці вільні дати, вказуйте бажану дату приїзду, вказуйте бажаний час візиту, і ми в цей час підберемо нашу програму, знайдемо тренера і приїдемо до вас обов'язково. Але ці речі потрібно заповнювати заздалегідь, мінімум за тиждень, краще за два. І тоді ми будемо мати достатньо часу, щоб ось цю програму підготувати якісно. Бо це насправді нелегкий труд, це нелегка праця. Це все, весь цей процес зробити якісним, зробити його фаховим і зробити його класним, в першу чергу. Ця програма і цей візит не є однозначним і не є кінцевим. Ми можемо приїжджати до вас ще повторно, ми можемо зустрічатися додатково, ви можете приїжджати до нас на Винниченка 12, в наш обласний молодіжний центр, і проблеми актуальні ми можемо обговорювати і вирішувати з вами далі. Ми пропонуємо після виїзду ще одну класну програму для тих людей, котрі є лідерами, котрі хочуть розвиватися далі, котрі хочуть ставати драйверами у своїй громаді, котрі хочуть формувати розвиток своєї громади і котрі знають, в першу чергу, що вони варті більшого. Для таких людей ми формуємо спеціальну програму навчання, котра називається «Молодіжні лідери Львівщини». Після виїздів імпакт-бусу ми відбираємо, якщо можна так сказати, або звертаємо увагу, краще до слова, на тих людей, котрі є активні, котрі проявили себе добре під час цього виїзду, і ми запрошуємо їх окремо сюди до нас приїхати в молодіжний центр на Винниченка 12, і тут протягом деякого часу, це місяць-два, ми будемо вас навчати по тих тематиках, котрі потрібні саме вам. Додатково ми пропонуємо ще й менторський супровід. Ви будете мати закріплену за собою людину, працівника нашого обласного молодіжного центру, котрий буде вас менторити протягом певного часу. Ви будете разом з нами досягати певних цілей. Ви будете разом з нами рухатися у своєму розвитку. І ваша громада обов'язково отримає ту людину, якою вона буде пишатися. Це гарантовано. Отож, де можна знайти форму? В інстаграмі нашого молодіжного центру. Заходьте lomc.ua в інстаграмі, шукайте нас так само в фейсбуці. Якщо ви там не знайдете, пишіть нам на наші сторінки. Програму і форму ми вам надішлемо окремо. Отож, якщо будуть у вас питання, пишіть, я радо вам відповім. До зустрічі, до наступних візитів і вдалого вам дня!